Я Олександр Яблонський з оглядом подій спорту. У зв'язку з святами у Торонто та околицях спортивних подій було небагато. Відбувся один матч у Аріна Прем'єр Лізі. Команда Україна ЕСІ програла команді Італія ЕСІ. Рахунок 3-4. З турнірної таблиці ви можете бачити, що українці займають 6-те місце і покращити своє положення вже не зможуть. Однак на міжнародній арені українці досить успішні. Олімпійська чемпіонка і чинна чемпіонка світу, краща спортсменка України за 2017 рік Ольга Харлан виборола золоту медаль на етапі гран-при з фехтування на шаблях у південно-корейському Сеулі. Українка стартувала в турі прямого вибування під першим номером і здолала італійку Кіарі Морвіль 15-12, японку Рісу Такашима 15-7, росіянку Світлану Кормільцеву 15-13 і в одній четверті фіналу вибила кореянку Суйон Чої 15-11. У наступному поєдинку Харлан взяла реванш у румунки Б'янки Піску за поразку на попередньому етапі Кубку світу в Афінах, обігравши суперницю з мінімальною перевагою 15-14. У фіналі Харлан із рахунка 15-7 перемогла другий номер світового рейтингу угорку Анна Мартан. Українська шахистка Ганна Музичук стала чемпіонкою Європи з бліцу. Ганна Музичук виграла жіночий чемпіонат Європи з бліцу, що відбувся у Тбілісі. Захопивши перевагу, у першому турі українка до кінця зберігала лідерство. Загалом за 13 турів Ганна Музичук здобула 10 очок. Програла вона лише один раз в останньому турі, який вже не мав для неї ніякого значення. Зазначимо, що Ганна Музичук була чемпіонкою світу з шахів одразу у двох дисциплінах – рапіді та бліці. Однак у 2017 році вона відмовилась поїхати на чемпіонат світу у Саудовську Аравію на захист титулу через порушення прав жінок у цій країні. Збірна України з Сумо тріумфально посіла перше загальне командне місце етапу Кубка Європи у місті Віні, Естонія. Україну представляли 17 суматорів, на рахунку яких 16 нагород – 7 золотих, 4 срібні, 5 бронзових. Найбільшою несподіванкою став виступ Святослава Сімуркаса, який за ваги 85 кіло здобув золото в абсолютній вазі, здолавши суперника вагою понад 160 кілограмів. Українка Іллі Стратова тріумфувала на Кубку Африки з триатлону. Лідер українського триатлону фінішувала наодинці, а після перетину фінішної стрічки ще 38 секунд чекала на свою найближчу переслідувачку. Дякую за те, що нас дивитесь. Нагадуємо, що «Контакт» можна переглядати на Ютубі. До зустрічі через тиждень.